Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Всеукраїнська виставка сучасного мистецтва у Дніпрі. Що представляють художники на розсуд глядачів? Будемо дізнаватися від Валентини Орлової, заступниці директора Дніпровського будинку мистецтв, кураторки виставки, і від Ірини Хворост, художниці, керамістки, ілюстраторки і однієї з авторок робіт, які представлені на цій виставці. Дякую, що ви сьогодні з нами. Отож, вже вдруге проходить виставка саме така, такого формату у Дніпрі. Чому вирішили зробити її на постійній основі, пані Валентина? Дякую за запрошення і за увагу до нас, до будинку мистецтв. Ми нерідко буваємо у вашій студії. Питання абсолютно слушне. І от активність, пропозиція цю виставку влаштувати в цьому році, а перша була минулого, надійшла від самих авторів, від тих людей, хто приходив, пропонуючи свої роботи, а також хто роздивлявся схвально або ж ні, заперечливо ставився до тих робіт, які були представлені. Я спеціально зробила порівняння, і от уявляється таке співпадіння, що торік у нас було 32 автори, і цьогоріч також. Але в цьому році контемпорарі практики, контемпорарі у нас значно збільшилися за кількістю тих, хто запропонував свої роботи. Для нас їх 84 роботи, торік було 56. Але не в кількості сенс, а в тому, щоб запропонувати насамперед молодим, активним, творчим людям можливість представити те, що їм болить, те, що вони творять, можливо, сам на сам. А важливо ці роботи показати іншим людям, отримати якусь певну оцінку і йти далі. І от можу сказати, що от жанри сучасного мистецтва, вони настільки різнопланові, багатовимірні, що про кожну роботу можна розказати свою історію. А представлені і діджитал, і аніме, і стріт-арт, і, безумовно, графічні роботи, і живопис, колажі, є прекрасні фото. І от ми зараз бачимо деякі з них на екрані. І, чесно скажу, що ми дуже раділи, коли з інтернету ми були незнайомі з цими людьми, з авторами, і переважно більшість з них побачили на відкритті виставки. А відкриття сталося велелюдним, і було понад 160 гостей. Це вважаючи, що 7 серпня, спекотливе літо, але люди йшли, тому що їм було цікаве. Висновок який? У нас у Дніпрі є потужні сили, які вимагають отаких майданчиків для представлення своєї творчості. Це по-перше. А по-друге, важливе спілкування творчих людей. Приїхали до нас люди і з Києва. От Ая Кіт – це майстер графіки, яка торік представляла дуже цікаві роботи, і всі професіонали, які роздивлялися її роботи, відзначали це. У неї такий загострений погляд на птаха, на людину, на спільність людей, взагалі на те, що відбувається. І тому, коли роздивляєшся роботи її графічні, здається, що оця мінімалізація, вона значно ширша, аніж те, про що на перший погляд видається слушним. Я б могла розповідати про кожну роботу, от, не втомлюючись. Ось у нас сьогодні ми взяли плакат, так, буде ще розповідь попереду. Ось наш плакат, і мушу сказати, що ми обрали цю роботу в очах твоїх художниці і музиканта Олесі Білогорцевою, ось цю роботу. Це от пильне око, яке вдивляється в світ. На березі наші зруйновані міста, на жаль. Але тут є рибалка, який, попри все, спокійно і з вірою, він вдивляється також у майбутнє.
І от щось він там ловить на кшталт якоїсь риби, можливо, або просто спокійно спостерігає за тим, що людина хоче для себе обрати в майбутньому. Обирає віру, обирає надію. І таким чином дуже хочеться, щоб оці очі все ж таки сяяли не від плачів і сліз, а війна завжди веде до цього, а в очах твоїх було більше спокою, миру, радості. І ми це відчуваємо. Хоча тема війни, безумовно, вона залишається провідною темою в роботах. Тобто ми не обмежували авторів ні в темах, ні в техніках, ні в кількості робіт. Але... Пані Валентино, як ви обирали серед такої кількості робіт ті, які залишилися на виставці? Скажу вам чесно, це було непросто. Ми йшли все ж таки за тим, щоб якомога ширше представити от те, що нам надали автори. Тому що чи буде у них можливість виставитися, чи не буде. І практично от вагома частка увійшла до експозиції. У мене там запитали, а чи були якісь роботи, які відхилили. Ну, фактично, можу сказати, і це нас тішило, не було таких робіт. Ми за деяким винятком, бо представили студенти, от те, що було, як то називається, але їм треба ще попрацювати над цим, і ми домовилися без усіляких образ, вони цю творчість свою безумовно будуть продовжувати, бо в останньому дізналися про виставку. Зазначу, що дійсно, от що працюють мережі, працюють абсолютно оці інформаційні технології, які допомагають і створювати людям якісь такі от речі, від яких от часом ну, просто щасливий подих і подив. От. І разом з тим, це потужна інформація на сьогоднішній день. Ти миттєво можеш дізнатися, що, де, як, відкрити якісь нові імена. І я б могла і хотіла б називати багатьох десятки тих людей, які прийшли, от, але, так би мовити, дотримуючись певного етикету, не буду виділяти, лише за деяким, можливо, рідкісним так, основні, можливо, випадком, прізвища, так, які вразили усіх і членів журі, і присутніх на виставці. Ну, от дивіться, ми ще поговоримо про пану Олесі Геращенко «Шамбур», «Буревітер», про те, як вона створювала на основі мозаїчного, зруйнованого російськими ракетами пано Алли Горської у Маріуполі. І вона зробила те, що допомогло і нам відчути потугу цієї дивовижної, геніальної художниці, яку свого часу вбили, заборонили її твори і дивом оце пано зберіглося в Маріуполі, а пані Олеся, вона звідти родом, переїхала потім до Києва. Торік вона теж брала участь у нас в нашій виставці і створила от фото, такий пано-колаж про Азовсталь, зруйновану. І ми знаємо, що там відбувалося, але серед того хаосу проростає квітка, і там живе птах. Це те, що є символами свободи, волі, звичайно, величезної сили і спраги до миру, до того, що життя триває, до гармонії. Взагалі-то знакових, кодових якихось таких моментів було і є зараз на виставці немало. От є у нас така художниця, яка створила кілька пано, таких от колажів, буквально от на основі якихось картонних ящиків, як основа, але там зображено механізм терору. І серед іншого там є ну, багато чого. Тут ми бачили певною мірою те, що ну, створили, готуючись до цієї виставки. Але знаєте, що
бентежить і тішить разом з тим, що кривавить наша українська хата, знищена інколи аж до самого фундаменту, але все одно вона відбудовується. І тут є оця хата, яка вистоює, і наш сонях – символ цієї квітки сонця, квітки радості і квітки, яка поєднує нас усіх. Пані Ірино, ви представили на виставці свій арт-об'єкт, називається він «Вкрадене сонце». Розкажіть, будь ласка, як ви його створювали і чому саме цей об'єкт ви надіслали і вона зараз експонується? Це інсталяція, вона фізично представляє собою керамічні стилізовані ракети, які нібито падають на стилізоване сонце. І вона, мені хотілося відіслати нас всіх до того самого страшного світанку в лютому 22-го року, коли Російська Федерація вперше застосувала масовані ракетні обстріли наших міст і буквально вкрали наше сонце. І якщо ми так подивимось, то ми побачимо, що війна то все триває, і всі ті самі ракети, вони і далі падають на наші будинки, на наші голови. Тому що Російська Федерація, вони зробили війну своєю національною ідеєю, вони це рухає ними. І ми зі свого боку, щоб унеможливити ці ракети в 26-му, в 28-му, 35-му роки, ми маємо щось робити. Ми маємо ставити питання пошуку нашої національної ідеї. Що буде об'єднувати нас як націю? Що буде нашою рушійною силою? Що відокремить нас нарешті від нашого сусіда і покаже і нам самим в першу чергу, але й всьому світу, хто ми такі, про що ми? І щоб нас ніколи більше не змішували і навіть не порівнювали. І це, я вважаю, унеможливить в майбутньому ракети над нашими містами. Тому що зараз наші військові, вони здобувають нам перемогу на полі бою, але ми, ті, що знаходимось в тилу, ті, що зараз евакуйовані за межі України, ми ж не стали менше українцями від того, що ми якось розділені навіть умовно. Ми маємо працювати над темою національної ідеї і вже зараз не чекати, поки військові звільнять нас, а потім прийдуть і розкажуть нам, як нам жити. Я вважаю, що мистецтво має перш за все спонукати нас всіх, людей, глядачів і митців також, піднімати важливі питання, саме ці питання, які дозволять нам вижити в цій ситуації. А коли ми вже вижимо і коли ми вже зрозуміємо, хто ми, тоді ми далі зможемо вже йти до того космополітичного безнаціонального існування. Зараз нам потрібна наша національна ідея. І цією своєю роботою я хочу, щоб ми всі про це думали. Які техніки ви використовували для того, щоб показати свою ідею? Я працюю з керамікою, я пробувала різні техніки, але це моя улюблена. Це техніка декорування кераміки способом молочіння. Тобто я замість поливи використовую молоко. І молоко, воно дає такої чорної фактури і кольору. Такого саме, що мені потрібно, щоб воно було трошки брутальне і створювало не тільки зацікавлення у глядача, але і певне занепокоєння нашим сьогоденням і майбутнім. Це не перша ваша робота саме в такому стилі виконана. Які ще ви роботи представляли? В минулому році ми робили велику виставку в Києві в галереї Imagine Point совмісно з українською художницею Олександрою Кришовською. І в минулому році також я приймала участь у виставці «Практики контемпорарі» в Дніпрі саме з цією ж темою. Це була тема перша, це була тема про нас, як про націю. Тобто я ставила питання до нас, хто ми, що робить нас націю, наше територіальне народження, наші гени. І я тоді ще казала і зараз повторюю, ні, не воно. Наша свідомість робить нас свідомими українцями, наша свідомість нам диктує нашу національність. Ми маємо прийняти себе українцями, ми маємо нарешті прийняти свою мову, свою культуру і її розповсюджувати. І це все приведе нас до національної ідеї, яка нарешті відірве нас назавжди від Росії і зі всіма її військовими
нападами на нас. Пані Валентино, отож, ми можемо зараз вже говорити про те, що нові імена знайдено. І цього року якраз для вас, це вже і для всіх нас відкриття з'явилися. Розкажіть, будь ласка. Ну, ось дивіться, я вже згадала Анастасію Стасенко, її роботи, зокрема «Механізм терору», там є і автопортрет в червоному, і є ще дві її роботи «Хвороба». Тобто це таке поєднання різностильових якихось поглядів, я б навіть сказала. Так. Потім є Наталя Чарівна, вона створює і хустки, і полотна, які мають оцей наш український колорит. Скажімо, соколи і бавовна. Її соколи мають такий український орнамент на крилах. А бавовна – це таке багатовимірне вже стало поняття. Ну, можливо, скоро у нас теж будуть в зв'язку з зміною клімату бавовняні лани. Але бавовна ми розуміємо вже як суспільне таке от явище певної недолугості і так далі. У нас була виставка «Стріт-арт» Антона Козлова. Він теж представляє тут свої роботи. Аніме представляє Ольга Опра. І, знаєте, от я можу далі продовжувати ці імена. Є роботи, зазначу, з різних міст. З Дніпра, з Кам'янського, з Полтавщини, з Львівщини. Дуже цікаве таке є фото. З Хмельниччини також надіслали. Аюкіт я вже згадувала з її графічними роботами. Потім є дуже цікаві колажі на теми сучасного Дніпра. І є фото, які, скажімо, Ксенія Лучиста представляє. Там є навіть такий слоган «Люблю тебе, рідне місто, ти маяк, дихай, обирай себе». Тобто кожній людині треба обрати себе, бути собою, відстоювати свої ідеали, прагнення. Я гадаю, що для митців, для творчих людей наш майданчик цілком корисний. Я вам дуже дякую, що сьогодні ми пригадали і нові імена, і ми поговорили про виставку. Вона ще триває, і мешканці, гості міста можуть приходити і насолоджуватися тими роботами, які можна побачити. І дуже приємно, що ви нікому не відмовляли, що багато гідних робіт зараз є, і так багато митців говорять, кричать про те, що зараз турбує усіх мешканців України і усіх, хто небайдужий до того, що відбувається з нами сьогодні. Дніпро – творче потужне місто. Так, дякую, безперечно. Дякуємо вам, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин. Дякую.